Вітаємо всіх, хто нас дивиться. Обласна рада «Позиція дії», так називається програма. І гостем у нашій сьогоднішній програмі, у нашій студії, депутат Івано-Франківської обласної ради Тарас Виноградник. Ви є депутат від партії «Платформа громад». Ми вас щиро вітаємо, а також голова постійної комісії з питань захисту прав людини, законності та правопорядку. Ще дописали, що ви є бізнесмен. Це також зараз немаловажно, адже в умовах війни бізнес повинен працювати для того, щоб ми мали можливість допомагати, як мінімум, нашим військовим. Я вже не говорю про утримання нашого бюджету і так далі. Добрий вечір. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Я розпочинаю завжди словами, що обласне телебачення Галичина спільно з Івано-Франківською філармонією імені Іри Маланюк оголошують збір коштів для оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який заснувала мати пілота, героя України Степана Тарабалки. Всю інформацію ви можете отримати, відсканувавши QR-код, який ви бачите зараз на своїх телеекранах, і долучитися до доброї справи. Ще нагадаю, що 12 травня ми запрошуємо всіх вас на благодійний концерт. Там буде дуже цікаво. Головне, що ви в такий або в інший спосіб можете долучитися до збору коштів. Концерт буде називатися «Сила матері». Це буде перший великий спільний проєкт нашого телеканалу та Івано-Франківської філармонії імені Іри Маланюк. Віримо, що ми зможемо здійснити мрію матері-героя, який поклав своє життя за Україну. Отож, сесія Івано-Франківської обласної ради. Вона відбулася минулого тижня. Ви зазвичай активний депутат, ви постійно вникаєте у ті питання порядку денного. На минулій сесії їх було близько 50 питань. Я все кажу, можна щось виокремити. Хоча мені, і ви в тому самому числі говорите, що неважливих питань на сесії не виноситься. Тобто кожне питання, воно в той чи інший спосіб важливе. І все ж таки, які, на вашу думку, ви могли би виокремити з тих 50 питань порядку денного? Дивіться, дійсно, ви вірно підмітили, всі питання є важливими. Чому? Тому що сесія працює згідно закону України про місцеве самоврядування, а також регламенту роботи обласної сесії. Це перша складова. Друге, питання розглядаються ті, що накопичуються на протязі певного проміжку часу, а згідно закону сесії обласної ради мають проводитися не рідше, ніж раз один квартал. Тобто на протязі 2-2,5 місяців набирається перелік питань, які необхідно розглянути. Відповідно, вони розглядаються на комісіях профільних обласної ради, потім вже затверджуються і виносяться на розгляд депутатського корпусу обласної ради. Отже, дивіться, важливі питання. Почнемо з того, що були питання фінансового блоку, тобто це звіт за виконання бюджету за 2023 рік, внесення змін до бюджету, планових показників бюджету на 2024 рік. Були питання організаційного характеру, тобто функціонування певних підрозділів обласної ради, а саме комунальних підприємств, це фактично можемо назвати реорганізація комунального підприємства «Облагроліс» та процедурних моментів. Необхідно звернути увагу на те, що згідно останніх методик Національного агентства запобігання корупції було затверджено план діяльності Івано-Франківської обласної ради щодо попередження проявів корупції в діяльності обласної ради. А також ми рекомендували місцевим органам самоврядування Івано-Франківської області також розглянути цей порядок і застосувати в своїй діяльності під час роботи або сесій, або в повсякденній діяльності органів місцевого самоврядування. Також було декілька питань щодо призначення керівників підприємств. Це ми говоримо, що було продовжено контракт керівника станції переливання крові, також призначення керівника обласної філармонії і, якщо я не помиляюсь, одного з ліцеїв. Це такі. Інші питання, вони також поточні, але також, які впливають на діяльність обласної ради або підприємств, які пов'язані з обласною радою. Давайте зупинимося на питаннях лісів. Бо все ж таки, це є контроль, це є багатство наше, скажімо так. Чи підтримуєте таку ідею передавати ці, реформувати і передати владу громадам, так можна сказати? Дивіться, питання, воно неоднозначне і воно потребує подивитись на нього з декількох сторін. Перше, ліси, ті, які ми зараз маємо, це надбання від того, що нам передали наші предки. Ми ж їх не садили, вони є, правильно? А їм передали їхні предки. І якщо ми зараз знищимо, то я питаю, що ми залишаємо після себе? Тобто однозначно відповідь може бути тільки така – зберегти та примножити. Друге питання, нарешті,
відчувається бажання навести порядок в лісовій галузі, а саме комунальних лісів. Чому? Тому що, ще раз наголошую, в Україні є один лісовий кодекс, але є 4 види лісів. Є національні парки, державні ліси, є військові ліси і є комунальні ліси. Тобто райагроліси або агроліси, тими, якими зараз опікується Івано-Франківська обласна рада. Отже, ми можемо сказати, що в нас в області понад 74 тисячі гектарів таких лісів. Це не значить, що вони якимись є дуже великими масивами і навіть є маленькі вкраплення там по пів гектара. І це також вважається лісом. Лісом, колгоспним, аграрним лісом. І тому обласна рада нарешті, як підсумовую, нарешті вирішила змінити реорганізацію самої структури. Таким чином утворено 4 підприємства комунальних, де засновником є вже обласна рада. Про що це говорить? Коли є засновником обласна рада, є наглядова рада, а до цього разу не було наглядових рад. Є наглядова рада, яка на конкурсних засадах призначає керівника, отримує від нього звіт, і він формує також проєкт бюджету на наступний рік і стратегію розвитку даного підприємства. Хочу відверто сказати, до 2024 року цього не було. 74 тисячі гектарів. На хвилиночку. Також є, наскільки я знаю, станом на сьогоднішній день певні подання прокуратури про те, що в нас десь закотилося, як кажуть люди, понад 2000 гектарів. Хтось десь собі вже забрав, хтось десь собі перевів. Таким чином, тому що в цьому, ну, в цій царині не було такого наведеного порядку. Далі, треба сказати, що ці підприємства потрібні області. Чому? Тому що, ну, не може бути так, що, грубо кажучи, дивіться, старі богородчани закуповують паливо для школи, лікарні, амбулаторії, садочка на аукціоні, і їм привозять нібито з Дніпра. А в нас тут є наш лісгосп, який робить рубки і також може це продавати. Так? Тобто якісь от нестиковки відбуваються. Друге питання. Чи треба передавати громадам? Ну, взагалі-то, згідно земельного кодексу, все, що в межах громади, цим розпоряджається громада. Але я вважаю, що оскільки в 96-му році були передані ліси в обласну раду як спільну власність громад області, зараз обласна рада прийняла важливе рішення. Той, хто бажає, та громада, яка спроможна і вважає, що вона може забезпечити збереження лісу, його приріст, наведення там порядку, то їм можна передати ці угіддя. Але через процедуру, все має мати свою процедуру. Що це передбачає? Громада має створити комунальне підприємство, воно має мати статут, воно має мати штатний розпис, воно має мати працівників, які мають освіту в цій галузі і досвід роботи. Чому? Тому що технічним лісівником не просто так працювати, єгерем не просто так, лісничим не просто так працювати. Далі, вони мають забезпечити охорону угідь. І це не просто охорона, ходити, вибачте мене, з дубльтівкою, а це і пожежна охорона, і незаконні вирубки. Тобто ці всі процеси тоді громада бере на себе. Але громада має розуміти, що це не є прибуткова справа. Ліс – це є збереження. Чому? Тому що нам воно просто так далося. Це треба зберігати. І з часом воно може стати прибутковою справою. Але тоді там треба правильно організувати процеси і роботу. Тому, але процедура відпрацьована, депутати проголосували, якщо певна громада вважає за необхідне і потрібне, може звернутися, депутатський корпус розгляне пакет документів, може прийняти рішення передати таку-то кількість певних угідь, такій-то громаді. Тобто тут можемо говорити навіть не про самодостатність громади, тобто фінансову. Тут може громада собі взяти невеличкі, там, декілька гектарів, так, і за ним доглядати. За цим так, лісом. Але тут дивіться, якщо ви створюєте комунальне підприємство, має бути штат, керівник, головний бухгалтер, лісничий однозначно має бути. Їм всім треба платити заробітну плату. Якщо громада не платоспроможна, не фінансово спроможна, то вона за рахунок чого буде платити ці податки? І заробітну плату, і відрахування. А за що, за рахунок чого вона буде мати стратегію розвитку? Це ж треба придбати і обладнання, і техніку, і посадивний матеріал. Його ж також треба придбувати. То тому, якщо вони не фінансово спроможні, не бачать стратегії, не знають, як це робити, то вони, вибачте, не провалять цю справу. Ну так, якщо навіть зробити структуру, яка буде вимагати якихось певних фінансових вкладень, а самого господарювання там декілька гектарів, воно буде нерентабельно. Так, однозначно. Але є можливість об'єднання. Чому? Наприклад, декілька громад, маючи земельні ділянки або лісові угіддя, вони можуть об'єднатися в одне комунальне підприємство. Це також не заборонено. Приміром, дивіться, є Долинська громада, є Вигоцька громада, є Витвицька громада. Нащо їм з кожному створювати своє комунальне підприємство? Об'єднайтеся, зробіть одне та й господарюйте. В чому проблема?
Тобто тут уже від свідомості господарського підходу, економічного ефекту залежить від керівництва тих громад. А чому аж тепер взялися за ліси? От до того часу якось на це не звертали увагу, ну, а зараз взялися. І я тішуся з того, бо ми бачимо, тут ми декілька разів з вами говорили, ви сказали, що це насамперед контроль так. І відповідно збереження лісів. Чому до цього часу це не робилося? Дивіться, я би не хотів коментувати, чому. Чому? Тому що я виступав з ідеєю про перевірку діяльності даного підприємства ще у 2020 році. Пам'ятаємо. Так, було таке діло. І чому? Тому що виникало питання. Ми кожен рік, обласна рада, на утримання підприємства «Облагороліс» платимо від 2 до 5 мільйонів гривень. Це на зарплату, на оренду і постійно ми платимо, постійно платимо. Хоча аналогічні підприємства в інших областях України, візьмемо ту ж Чернігівську область чи Житомирську область, вони навпаки заробляють кошти і перераховують в обласний бюджет. Ну, я так розумію, що назріло це питання, але я думаю, ще пов'язано з тим, що проведена інвентаризація лісів надвірнянського бувшого райагролісу, і частина цих земель або лісових угідь знаходиться в межах територіальної громади Івано-Франківська. Я думаю, що локомотивом і поштовхом послужило те, що Івано-Франківська громада звернулася, передайте нам ці угіддя, а це немало, небагато, якщо не помиляюсь, 900 чи 950 гектарів лісів в межах Івано-Франківської громади. Це, ну, і, мабуть, це послужило поштовхом, нарешті треба привести це у відповідність, бо як передавати. Але проведена була інвентаризація, є кадастр номера, і тепер громада може звернутися і сказати, віддайте це нам. Вони, в них, наскільки я знаю, є бажання там створити рекреаційні зони, відпочинкові зони для жителів міста Івано-Франківська. Хороша ідея. Подивимося, яка буде реалізація. Все залежить від господарювання і як будуть до цього підходити. Я думаю, що так. Це справа дуже важлива. І ми виділили якусь навіть більшу частину нашої розмови, присвячену власне цим змінам. Щодо призначення керівників, чи голосували ви за нового керівника Івано-Франківської обласної філармонії? Бо з призначенням обласного керівника там були якісь певні казуси, що ще не звільнили, ще не призначили. Як зараз ситуація там у культурі, скажімо так? Дивіться, ви задали цікаве питання. Дивіться, на нього можна відповісти і так, і так. Вам треба, мабуть, сказати правду, як є. Призначення керівника. Чому? Тому що попереднього керівника Василя Тимківа закінчився термін контракту. Ну, ми розуміємо. При закінченні терміну контракту має призначатися новий керівник на підставі конкурсу. Або той керівник залишається виконуючим обов'язки. Ну, виникло бажання призначити нового керівника без конкурсу, бо воєнний час не проводиться конкурс. Хоча мені дивно, наприклад, ректора університету ми можемо обирати. Так. Ректора академії можуть обирати. А конкурс на керівника комунального підприємства не проводиться. Якісь такі речі, розумієте, двоякі. Але, тим не менше, на порядок денний виносилось. Я вам, до речі, хочу сказати, що єдина фракція, яка запросила до себе претендента на посаду керівника обласної філармонії, це фракція платформи громад, де ми з ним познайомились, задали питання, бо в сесійному залі не всі можуть задати питання, очі в очі переговорили, і було прийнято певне рішення. В сесійному залі я утримався, моя позиція, я утримався, можу відверто сказати чому, тому що я до проєкту рішення, яке виносилось на розгляд депутатського корпусу, вніс дві пропозиції, які стосувалися саме законодавчої ініціативи, а саме статті 7 закону України про воєнний стан, точніше частина 7 статті 10 закону про воєнний стан. Не всі депутати розібралися, їм, мабуть, вже сумно було, тяжко було сидіти в сесійному залі, вони не підтримали цю пропозицію, тому я утримався від голосування. Хоча я вам чітко можу сказати, воно передбачено законом наступне, що пропозиція в чому? Претендент на посаду комунального підприємства має подати сертифікат про знання української мови. Але період воєнного стану ця вимога переноситься. Наступна складова. Має бути проведений конкурс. Конкурс буде проводитись через 6 місяців по завершенню воєнного стану. Тобто, але це все передбачено статтею закону України, їх треба було в преамбулу вказати ці моменти. Я вже не кажу про декларацію, я вже не кажу про конфлікт інтересів, що він буде керівником, а дружина працює там. Ці всі моменти, навпаки, мали полегшити його майбутню діяльність. Ну, депутати не захотіли в цьому розібратись. Ну, не всі, певне річ, не всі. Хоча потім Олександр Максимович дав оцінку моїй пропозиції, вже в самому завершенні сесії. Але під час голосування я утримався.
кандидатура набрала голосів, будь ласка, працюйте, займайтесь колективом, і нехай філармонія розвивається і досягне тих вершин, які вона мала колись. Ну, бачите, зараз військовий час, не потрібно списувати це на задній план, тому що культура – це також зброя. Ну, як сказав Черчилля, за що ми тоді воюємо? Так. Якщо ми знищимо нашу культуру, не буде не підтримувати. Переходимо до іншої теми, це є мобілізація. Закон вступає в дію вже за 2 тижні. Що він нарешті змінить? Чи будуть люди адекватно до цього підходити? Бо вже, здається, якісь такі перші коливання вже притихли, люди нібито розібралися, зрозуміли, що він дуже потрібен. Дуже важливе питання, але я би ще хотів наголосити про питання, яке розглядалось на сесії, це звіт керівника державного підприємства «Дороги Прикарпаття». Чому я хотів повернутися до цього питання? Зараз ми перейдемо з вами. Ну, воно важливо, адже наша програма так і називається «Обласна рада». Тут в контексті все, що робиться в обласній раді. Так, я вніс наступну пропозицію, і потім у мене було особисте спілкування з головою обласної військової адміністрації. І вніс пропозицію, зверніться на Раду національної безпеки України, зверніться до Кабінету міністрів України. Не треба витрачати шалені державні кошти на ремонт доріг. Є інший шлях, і його про нього говорив ще Франц Йосиф, коли був імператором Австро-Угорщини, а саме тоді цей період Галичини. І будувалися мости тоді, які дотепер стоять. Так, і дивіться, що дуже просто. Він прописував, кожен рік на всіх гірських річках робились русло очисні та берегоукріплені роботи, щоб не було повені, щоб не змивало цвинтарі, як зараз відбувається. На жаль, на даний час це заборонено робити, процедури немає, як це робити, річки розмиваються, і що саме гірше, дивіться, у нас понад 1000 містів, мостів і місточків, бо у нас дуже багато гірських річок і потічок. Угу. І розумієте, за рахунок цих конструкцій стратегічних, я вважаю, може бути порушене з'єднання з людським ресурсом. Приміром, давайте візьмемо село Федьків Поросянської територіальної громади. Проживає понад там 100 чоловік, але вони зв'язок з світом у них тільки через кладку. Уявіть собі, якщо її змити. А швидка допомога, а правоохоронні органи, а пожежна охорона, а навіть почту принести, чи пенсію, чи продукти. Тому я запропонував, кажу, зверніть увагу на це, що можна звернутися з листом, призупинити дію постанови Кабінету міністрів, де забороняється руслоочисні та берегоукріплені роботи, застосувавши природний будівельний матеріал піщано-гравійну суміш. І нею можна підлатати ті ями і дороги, які є в гірських районах. Чи це Вигоцька громада, чи Витвицька, чи Долинська, чи Верховинська. У них природний ресурс під ногами, але вони його не мають взяти. Право чому? Тому що шандр, поліція зразу накладе і кримінал. Ну, вони послухали, сказали, добре, ми це розглянемо. Ну, але це розглядати 2 роки до сих пір. Тепер повертаючись до закону про мобілізацію. Плюси і мінуси, на вашу думку. Прошу? Плюси і мінуси, може якось так в загальному порівняти. Треба, дивіться, парадоксальна річ, 797-й день війни. 797-й. Три дня і 800 днів буде війни, і ми з вами тільки говоримо про закон, який має вступити в силу. Це парадоксально. Друге, чи має право виноградник тлумачити закони України? Ні, в мене немає такого повноваження. І навіть Конституція не має права коментувати. Її треба виконувати, і крапка. Але свою точку зору щодо положень, які... Чи він на часі, чи не на часі, я маю право сказати. Дивіться, закон би мав бути прийнятий, подібний закон, як мінімум, чи початок березня, чи кінець лютого 2022 року. Чому? Тому що стаття 65 Конституції, яку чудово всі знають, цитують і пишуть в фейсбуках, обов'язок громадянина на захист держави. 65 стаття Конституції. Але читаємо другий абзац, його ніхто не хоче почитати. На підставі закону України. А? Що цей закон не розроблявся? Закон про канабіс є. Про казино є. Все це прийнялось за період роботи Верховної Ради під час військового стану. І тільки тепер приймається закон. На жаль, є свої плюси і мінуси. Уже чітко сказано, хто може, хто не може, хто має право, хто не має права. Таким чином ми відходимо від питань корупції можливої під час мобілізації, про яку багато всі говорили. Чи вона була, чи вона мала місце, ми з вами до сих пір гучних речей ми не почули, не побачили. Та ми тільки знаємо, що в когось провели обшуки, 4 мільйони доларів знайшли, та, там, когось. А військового комісара міста Одеси там заарештували майно. Вілла виросла так. За кордон. Тобто, розумієте, ці всі процеси. Але я питаю, чому тоді це не можна було зробити? Які критерії? Кого брати, кого не брати, кого відправляти на навчання? Це відповіді на це нема. Друге, нема важливої відповіді щодо демобілізації.
Демобілізація передбачає два етапи або два напрямки. Для тих, хто був на строковій службі, це згідно указу президента, а є демобілізація по віку, по стану здоров'я, по сімейним обставинам. Ця демобілізація є. Контрактники, зрозуміло, підписав контракт на період дії контракту. Питання ротації. Можна сказати, що воно б мало бути передбачено законом, але є воєнний устав, і там все передбачено. Бойовий устав, там ротації передбачені, або план роботи Генерального штабу, там передбачено. Розумієте, потім я більше всього очікував в даному законі соціальну складову щодо сімей загиблих, поранених, калічених, ті, хто втратили годувальника. Це я хотів побачити, я цього не побачив. Я не побачив, що, яке забезпечення держава гарантує дітям цих категорій осіб. Я також цього не побачу. Розумієте? Тому сказати, що цей закон, він з однієї сторони хороший, з другої сторони він недопрацьований. Тепер питання в тому, дуже запізнили з ним, а при прийнятті понад 4 тисячі правок не враховано багато правок. І тому він недосконалий, на мій погляд. Друга складова. Дивіться, хоча у нас страсний тиждень перед Великоднем, можна було б сказати трошки міцніші слова, але кажуть не грішити, так? А правда це гріх чи ні? Ну, ваш погляд. Правда, вона дратує в основному. А якщо... Дратує. Ну, можете говорити. Я думаю, що те, що дратує, не прописано навіть в наших святих книжках. Там нема такого поняття. Дивіться, закон про мобілізацію. Ми маємо можливість обговорювати закон, який прийняв найвищий законодавчий орган України, з вами в ефірі, потім побачать сотні чи там тисячі людей, і це відрізняє Україну від агресора. А скажіть мені, приниження прав та гідності громадян – це на руку агресору чи на руку кому? І отут такі речі, вони якісь несумісні. Дивіться, ми захищаємо свою державу, хлопці боронять її на передовій. Чому? Тому що ми не такі, як агресор, а він хоче стерти нас з лиця землі, бо ми його тратуємо своєю свободою, волею, законами. Розумієте? І в той же час певні державні органи принижують гідність людей, забирають цю свободу і волю. І ви знаєте, він такий, от у нас відбувається якийсь цікавий процес. Суспільство треба об'єднувати довкола однієї мети – перемогти і розбудувати державу. На жаль, певними діями законодавчі органи влади, виконавчі органи влади, вони розділяють людей. Приміром, подивіться запис виступу віце-прем'єра з питань інфраструктури Кубракова. 9 мільярдів використано на фортифікаційні споруди по захисту чого? Критичної інфраструктури. Використано 9 мільярдів. А нам кажуть, що вся інфраструктура знищена. Де 9 мільярдів? І він так і не відповів. Ну, громадянам не показують Верховну Раду, хоча Конгрес нам показує Сполучених Штатів Америки. Так? Сенат показує, а нашу Верховну Раду нам не показують. Роботу обласної ради показує. Обласної ради нам показують, так, правда? Так. Якось цікаво відбувається, якось такі половинчаті речі, і людина вже губиться, де правда, де неправда, а що було, а як було. Я думаю, що громадяни зараз би хотіли бути об'єднані однією ідеєю – перемогти. І людей треба консолідувати. Але консолідувати можна на прикладі лідерів, авторитетів нації. Ви можете хоч одного назвати, який зробив так і не обдурив націю? Або зробив і сказав, і зробив то, що сказав? Це є проблема. Ми, якщо вже заговорили про цей закон, який вступить в дію за два тижні, нагадую ще раз, то, напевне, тут і варто згадати зараз і про моральний стан наших вояків, тому що ми спілкуємося всі, в нас є свої рідні і знайомі. І, напевне, те, що ми з вами зараз підняли це питання, ну, ще раз заради того, щоб підтримати наших хлопців, що ми не замовчуємо і говоримо деякі речі, які є, ну, скажімо так, непопулярними. А ось моральний стан, мені здається, наших військовослужбовців, от все ж таки дещо постраждав від того, бо очікували інакшого. Любомир, дивіться, ми з вами тут в теплій студії, софіти світять, ми можемо говорити, і це можна відчути. Це треба там бути, відчути. Та? І, наприклад, розуміючи ті процеси, що відбуваються, знаєте, спочатку це був підйом, це потім обов'язок, потім так чи інакше виникає втома. Щоб відійти від цієї втоми, має бути підтримка моральна, духовна.
Наприклад, якщо Мирон Дмитрик пише, що в 102-й бригаді немає до сьогоднішнього дня капелана, да, виникають питання. Виникають питання. Або люди військові, вони дивляться на керівництво і, виходячи з їхніх вчинків, роблять висновки. Вони розуміють, ми там, а що ви тут? Так чи інакше виникає це питання. І коли хтось приїжджає на 2-3 дні додому, він не може зрозуміти салюти, феєрверки і тому подібне. Дуже багато питань. Але на всі ці питання мав би хтось давати відповідь. І відповідь не двояку, а просту, пряму і правдиву. Тоді все стає на свої місця. Ну, я можу так, трохи емоційно. Ну, людей вдасться набрати, правда? Я думаю, що набрати? Так. Мобілізувати. Дивіться, питання... І кого? Головне, кого ми наберемо? Кого мобілізуємо? Ну, дивіться, чи можу я так говорити вам про те, що чи вдасться, чи не вдасться? Людей-то набрати можна. Скажіть мені, будь ласка, щоб взяти людину, яка не має досвіду, навчання має пройти? Обов'язково. Мінімум 3 місяці. Це мінімум. Чому? Тому що злагодження, розуміння, хто збоку, хто справа, хто ззаду, а як бігати, як користуватися, як ховатися, як наступати, а як карту читати, це все треба комусь віддовчитись. Правильно? Це 2-3 місяці. Далі. За цей період часу має отримати озброєння? Якщо зараз кажуть, дають броняк, автомати, 4 рожка, а решта? Я питаюсь, а решта? А решта люди скидаються? Тобто просто, щоб був людський організм, а до нього ще має бути дуже багато. Чи це все робиться? Та? Ну, багато говорили про те, що проголосували з тих коштів, коли вона надійде. В той же час кажуть, ми всіх направляємо на навчання. Ну, от випадок, буквально позавчора людину взяли, відвезли на вже воювати, в нього по дорозі епілепсія. А всі сказали, що він здоровий. Випадків різних є дуже багато. Тобто, знаєте, система. Паспорти, от нашумівши, нашим консульства відмовляють видавати паспорти. Багато обурюється людей, говорять, здорові чоловіки, які мали би зрозуміти ситуацію і з прийняттям цього закону піти і стати на захист своєї держави, стоять і скандалять в основному у посольствах, консульствах через те, що зараз їм не видають ці документи. Дивіться, кожен окремий випадок його треба досліджувати. Просто так загально однією фразою сказати, ну це було б некоректно. Наприклад, якщо є люди 18, 19, 20 років, це одна складова. Ті, хто кому за 60, це друга складова. Третя складова, коли він вже там 10 років і зараз хоче поміняти свій паспорт, це ще третя складова. Четверта, якщо хтось там навчається і хоче поміняти паспорт, це ще одна складова. І певна річ є та категорія людей, яка незаконно покинула державу, яка, маючи військовий досвід, знання, і також втекла, будемо говорити. І так, як хлопці кажуть, ну нащо було в тисі вмирати, краще би пішов, допоміг нам в батальйоні, так, або в тисі, або де вони вмирають, замерзають. Тому тут багато різних випадків. Це священний обов'язок кожного громадянина захищати свою державу. До речі, один із лідерів європейських, не буду казати хто, але зробив заяву таку, що нам потрібно українців повертати до себе на батьківщину заради того, щоб війна не прийшла до Польщі. Так? Я вже потім вони відмовились від цих слів, зразу вам кажу. Але питання ще трошки в іншому. Дивіться, це буде на совісті кожного громадянина, як він себе повів в цій ситуації. І совість, і потім хтось йому все рівно дасть оцінку. Чи ми даємо з вами оцінку державі? Я не знаю, чи ви мені казали, чи хто мені казав, що ми 9 травня будемо їсти шашлики в 22-му році? Ні, це говорив наш спільний знайомий. Якого розумієте? І коли люди виїжджали, вони думали, ну 9 травня я приїду на шашлики, то що мені повертатися? Та? Перша складова, друга складова. Якщо тут нема роботи, нема де жити, різні люди, я про різні верстви населення кажу. Ну, куди повертатися? Третя складова. Наші українці за кордону в минулому році перерахували в Україну понад 12 мільярдів доларів. Так, а в нас щось пенсію не всім виплачують. Цікаво якось виходить. Якщо ви хочете сказати, що це все не українці, таких багато голосів є, і забрати в них громадянство, позбавити, ну це взагалі порушення всіх законів, ну це якраз того, чого хоче Путін, щоб порушити всі закони, щоб у нас була авторитарна держава, то скажіть мені, чи вони захочуть сюди дійсно повертатися? Це настільки чутливе питання, ну я думаю, що агресор радіє тільки від таких дій держави. З людьми треба працювати, людина – це істота розумна.
Вона хоче, щоб її почули, пояснити, розказати. Вона, перш за все, має довіряти владі. Інстинкт самозбереження ніхто не забирав. Ну, у нас ще є 5 хвилин для розмови, навіть, може, вже трошки менше часу. Все ж таки, щодо бродюмання, давайте поговоримо з вами на це важливе питання. На вашу думку, хто має бути заброньований? Ну і, відповідно, бронь для бізнесу. Бо, кажуть, за гроші можна буде тепер отримати знаю, таку... Дивіться, за гроші не стикався, я нікому не давав, мене ніхто не брав, мені ніхто не давав, тому... Це мені на це відповісти. Я єдине, що можу сказати з того, що я чую, десь бачу. Та? Там, ну, до речі, як період Сталіна, справа лікарів, там, да? Цікаво, якісь аналогії. Майже 100 років пройшло, одне і те саме. Дивіться, бронювання воно потрібно. Треба чітко визначити критична інфраструктура, що це. І люди мають зрозуміти, що це. Їм знову ж тобі треба казати правду і на прикладах. Івано-Франківській області критична інфраструктура. Що це може бути? Ну, дивіться, я кажу про область. Це об'єкти енергетики, це зрозуміло. Об'єкти енергопостачання або газопостачання, зрозуміло. Дорожні служби, ті, що ремонтують шляхопроводи, мости, це зрозуміло. Служби, які надають медичну допомогу, це зрозуміло. Навчальні заклади, вони забезпечують, зрозуміло. І це можна перечисляти, так? Щодо бізнесу або підприємництва, ті, що здійснюють додану вартість, забезпечують продуктами харчування тим і надають послуги, які є невід'ємними і потребують в цей час. Приміром, ви мені скажіть, від перекурів ми можемо відмовитися? Ну, складно, мабуть, сказати. Ну, гігієна, вона також потрібна, правильно? Але коли ми говоримо про цирки, про шапіто, і це відносять до критичної інфраструктури, ну, тут уже всі починають дійсно сміятися. Тому я, знаєте, держава або не держава, держава у нас Україна, а влада у нас, вона є, нема, вона міняється. Вона би мала ввести роз'яснювану роботу, розказати, чому це так, а не так. І в кожній області своя є інфраструктура, яка би мала забезпечити життєдіяльність регіону, області. І в кожній області керівництво мало би визначати, оце є критично. Скажіть мені, чому, от, наприклад, в мене агроном працює, тракторист працює, зараз садові роботи. Ну, заберуть його. Ну, добре, тоді весь сад треба буде просто вирізати через рік. Що, хто від цього виграє? Ну, складно сказати. Чи ми платимо податки? Давайте подивимося. Підприємство, ти хочеш бронювати? Покажи, скільки ти заплатив податків. Чи є в тебе затримки по заробітній платі? Ну, наприклад, галузь хлібопекарська. От я з хлопцями розмовляв. Ну, жахлива реальна ситуація. А, наприклад, по місту Івано-Франківську борг по заробітній платі 131 мільйон гривень. Цікаво якось виходить. Я нічого не можу зрозуміти. 131. А по області всього-навсього там порядка 20 мільйонів. Цікаво. І бронювання, інфраструктура. Це футболісти? Я хочу вас питати. Чи хто? Ми кладемо три крапки. Давайте ми покладемо три крапки на цьому. І все ж таки в двох реченнях, бо час вже нашої програми вичерпаний. Як консолідуватися нам? Як нам бути сильними, єдиними, щоб не тішився наш ворог? І як підходити до інформаційної гігієни, як фільтрувати цю інформацію. То окрема розмова, але в двох словах, будь ласка, на завершення розмови. Перш за все має бути єдність суспільства і влади. Має бути правдива розмова, без фарисейства. Друге питання. Зараз дуже людям важко. І, знаєте, ми не маємо шукати, бо ми ж до Путіна з вами дотягнутися не можемо. Ми шукаємо, хто ближче, бачимо в нього скалку в очі. Треба один одного підтримувати. Це дуже важкий час. А попереду, повірте мені, ще буде важче. Тому ми маємо готуватися не до легких часів, а до ще важчих часів. Тому єднання, консолідація української нації задля перемоги і збереження українського народу. Дякую вам за розмову. Це був Тарас Виноградник, гостем нашої студії. Залишайтеся з Галичиною і надалі. На все добре.